Усім привіт! Мене звати Світлана, і я хочу розказати про нашу першу посилочку із сайту Милоопт. Моїй донечці Лілі бабуся подарувала набір для створення різнокольорового мила різноманітних форм. Їй цей набір дуже сподобався, але з 200 грамів мильної основи от вона отримала тільки 5 таких милок. Звісно, процес їй дуже сподобався, вона захотіла створити набагато більше мила, ми вирішили замовити багато мильних основ. Зайшли в інтернет, почали шукати сайт, де можна замовити мило. Як виявилось, дуже багато зараз таких сайтів. Наш вибір впав на сайт Милоопт, тому що дуже широкий вибір. Також підкупила безкоштовна доставка при замовленні на 150 гривень. А також порадувала те, що дуже багато відгуків. І оскільки ми не досвідчені миловари, знали тільки, що хочемо взяти основу прозору і основу білу, то ми орієнтувалися на відгуки інших покупців при виборі. Отже, розпаковуємо нашу посилочку. Ще хочу сказати, що замовлення ми зробили вчора. Одразу ж отримали реквізити для оплати на карту Приватбанку. Отримали реквізити, оплатили. І буквально через декілька годин ми вже отримали смс-ку з номером транспортної накладної. Тобто відправка була дуже-дуже оперативна. Сьогодні ми вже забрали нашу посилочку. Отже, відкриваємо нашу посилочку. Так, що ми тут бачимо? Бачимо нашу накладну. Отже, товар, який ми замовили. Мильна основа з козиного молока. Це, власне, біла основа, яку ми замовили для нашого мила. Чому ми взяли козине молоко? Тому що чудові відгуки про цю мильну основу на сайті. А також на сайті був рецепт для мила на основі цієї основи з лемонграсом, маслом жожоба, ми їх також зразу замовили, і медом. Друга основа, яку ми замовили, це була прозора основа без лаурилсульфату натрію. Також чудові відгуки на сайті про цю основу. Ось так усе добре упаковано. Ще раз хочу наголосити, що дуже швидка доставка, буквально моментальна. Посилка в повній комплектації, все чітко, ясно, зрозуміло. Ми задоволені тим, що звернулися за мильною основою саме на сайт Милоопт. Будемо тепер вашими постійними клієнтами. Ми не помилились в своєму виборі. Дякуємо.